Учні Страбичівського закладу загальної середньої освіти організували благодійну ярмарку, яка отримала назву «Смаколики. Купляй, ЗСУ допомагай». Я готувала панкейки разом із сестрою. Потім в школі ми їх продавали, щоб допомогти зібрати кошти для наших ЗСУ. І такі заходи у нас проходять кожного року. На осінню ярмарку також ми робили, підготовували композиції осінні. Наші воїни захищають нас, вони борють нашу Україну, рискують своїм життям та захищають нас. Встановлювали символічну суму, продавали солодощі, за які ми отримали кошти. І сьогодні маємо змогу принести сюди їх. І за ці кошти волонтери куплять нашим військовим дрон. Ми розуміємо, що їм потрібна наша маленька допомога і робимо свій внесок для цього. Випічку та солодощі школярі виготовляли разом з батьками. Кожен клас, який брав участь у заході, намагався не лише вразити оригінальністю та смаком своїх кондитерських виробів, але й зібрати якомога більше коштів для підтримки наших захисників. Спільними зусиллями учнів та вчителів вдалося зібрати понад 10 тисяч гривень. Ми в школі продавали солодощі. І ми виручили із того, що ми продавали, 10 200 гривень. Сьогодні ми привезли їх для наших воїнів, для їхньої допомоги. Сьогодні учні особисто прийшли до штабу громадської організації волонтерів Закарпаття, аби передати кошти волонтерам та військовим. За щедрий донат школярів планують придбати дрон. Волонтери кажуть, молодь – найбільша підтримка їх організації. Радіють, що юні українці ростуть свідомими та прагнуть допомогти бійцям, що зараз бережуть українське небо та землю. Можемо гордитися нашою молоддю, тому що таку велику масштабну підтримку, яку як організація, як сплотилася наша молодь, наші учні, студенти, навіть дітки в садику. І от вони роблять ярмарки, роблять збори, роблять різні акції. Вчителі ж зізнаються, благодійні заходи на підтримку військових проходять у закладі освіти систематично. Адже кожен українець повинен працювати задля наближення нашої спільної перемоги. Займаємося волонтерством з перших днів, відколи почалася війна. Звичайно, мене це підштовхнуло те, що мій старший син теж служить. Стараюся так, щоб наші дітки розвивати в них патріотизм, громадянську відповідальність, щоб вони знали, що хлопці, які воюють, які захищають наше мирне життя, вони віддають своє життя. І стараємося так, щоб наші діти це відчували і змогли допомогти. Учні Страбичівського закладу загальної середньої освіти не планують зупинятися на проробленому та вже готують нові проєкти для допомоги ЗСУ.